Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Сьогодні говоритимемо про весняний призов до лав Збройних сил України. Обговоримо чинне законодавство, що регламентує призовний процес. Дізнаємось, хто підпадає під його дію і хто може на законних підставах не призиватись на строкову службу. Ну і також поговоримо про службу за контрактом. У нас в гостях військовий комісар Миколаївського обласного військового комісаріату Сергій Іванов і заступник військового комісара Віталій Куліш. Бажаю здоров'я, панове офіцери. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. А ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас, шановні телеглядачі, виникнуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте під час ефіру за телефоном студії 47 74 72. Вони з'явились у вас на екрані. І перше запитання до військового комісара. Сергію Олександровичу, ви були призначені на цю посаду лише місяць тому. Тож, прошу зовсім стисло ваші враження від нашого міста і чи вже адаптувались на новому місці служби? Ну, Миколаївська земля прийняла мене гостинно, як і представники районної, обласної адміністрації, так і колектив, який я прийшов для подальшого проходження служби. Видно, що місто з багатою історією, з давніми традиціями. Я думаю, що в подальшому буде налагоджена співпраця з представниками органів державної влади, місцевого самоврядування. І нас жде тільки успіх і подальші перспективи розвитку. Дякую. І ще одне запитання до вас. А яка ситуація у військкоматах області станом на сьогодні? Чи здійснювали ви їх перевірку? Якщо так, то які проблеми чи, можливо, порушення були виявлені? І як ви на них відреагували? У зв'язку з тим, що я тут недавно, я відвідав тільки декілька військових комісаріатів міста та області. В цілому стан задовільний. Практично всі військові комісари розуміють важливість виконання свого обов'язку, утримують матеріальну частину і здійснюють ці заходи, які передписані положенням про військові комісаріати. В принципі, проблем таких немає. Якщо вони є, вони вирішуються в робочому порядку. Зрозуміло, дякую. А тепер переходимо до теми нашої сьогоднішньої розмови. Щороку президент України своїм указом затверджує строки звільнення в запас та призову на строкову військову службу громадян призовного віку. Зазвичай навесні це відбувається у квітні-травні. Тож, хто підлягає призову до армії у 2018 році? Так, дійсно, в період з початку квітня по кінець травня буде призовна кампанія, але військові комісаріати області і обласний військовий комісаріат, робота проводиться заздалегідь. З 19 березня розпочнуть роботи призовні комісії, де громадяни, які призовного віка, будуть проходити медичні огляди, психологічне обстеження і будуть вручатися повістки на прибуття відповідно на обласний зборний пункт. Призову підлягають громадяни, які досягли, які мають повну середню освіту і досягли віком від 20 до 27 років. За бажанням громадянина і за згодою його батьків ми можемо прийняти на військову службу, на строкову військову службу громадян, які досягли 18-річного віку. Це за бажанням, вони мають прийти самі. Але ще потрібно дозвіл батьків. Тому що це зроблено, тому що зараз населення, ну, батьки в частності, хочу запевнити, що згідно керівних документів, строковики у нас переважно направляються для служби в центральні регіони України і не в бойові частини, які безпосередньо виконують завдання в зоні проведення АТО на території Луганської та Донецької областей. А який термін служби? Термін служби, якщо громадянин має повну середню або професійно-технічну освіту, 18 місяців. Якщо громадянин має вищу освіту, то 12 місяців. Рік? Так. А хто має право на відстрочку або звільнення від служби в армії? На відстрочку мають право, якщо
людина здобуває освіту для проведення професійної діяльності, наприклад, медична, викладацька діяльність, за станом здоров'я, якщо, і за сімейними обставинами. За сімейними, пане Віталію, а за сімейними обставинами це що? Різні можуть бути причини. Значить, хвороба батьків, тощо поважні причини, тобі ж в будь-якому випадку виносяться всі матеріали, які є підставами для набуття відстрочки від чергового призову на районну призовну комісію. Значить, голова комісії, члени комісії вивчають всі підстави, всі документи, приймається відповідне рішення, позитивне там чи неприйняття. А ще хто може отримати відстрочку або звільнитися? Ну, звільнитися – це окремо. Відстрочка – окремо, звільнення – окремо. Якщо відстрочка, ми вже зупинилися на цьому. А звільнення має право громадянин, якщо він за своїми медичними показниками не придатний до проходження військової служби, і це підтверджено документами. Якщо у людини, в сім'ї батько, мати, брат, сестра загинули під час виконання військового обов'язку, ну і там ще є декілька пунктів, які... Але для цього, щоб мати відстрочку, або я звертаюся до громадян, що треба мати підстави, законні, документовані підстави. Це повинні бути не... Найчастіші випадки – це за станом здоров'я, як правило, у нас. Це які документи мають бути? Від лікаря чи це комісія медична? Військово-лікарська комісія військового комісаріату виносить рішення про придатність або непридатність до військової служби. Ну, багато буває випадків, коли за станом здоров'я людина не відповідає вимогам проходження строкової військової служби. Звісно, в даному випадку вона не підлягає призову на строкову військову службу. Інші бувають причини – засудження, заскоєння тяжких або середньої тяжкості злочинів. І, звичайно, по досягненню граничного віку 27 років. А якщо судимість вже погашена? Тобто немає різниці. Да. Такі особи у нас не підлягають призову на строкову військову службу. Дякую. А хто має право на відстрочку, вибачте, якщо отримав повістку, як має діяти громадянин? Громадянин повинен прибути в терміни і в сроки, вказані в повістці, значить, до військового комісаріату. Якщо з будь-яких причин повістка не надійшла до громадянина, який підлягає призову на строкову військову службу, то з моменту оголошення чергового призову він настає у нас з 1 квітня, він повинен протягом 10 днів прибути до районної призовної дільниці. А які поважні причини неприбуття до військомату? Що це може бути? Це може бути стихійне лихо або смерть близьких родичів такого плану. Але, так я сказав заступник мій, що це обов'язок кожного громадянина, якщо не отримав повістку, він повинен з'явитися. Якщо повістка вона йому вручена, він повинен точно прибути в вказаний пункт, вказаний час, який вказаний в повістці. Тому що якщо такого не відбудеться, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, в залежності від ступеня важкості. Перший раз він не явився, другий, третій, штраф збільшується і переростає потім набуття кримінальної відповідальності. Що загрожує? До 3 років. Позбавлення волі? Так. А якщо людина працює, і як має діяти роботодавець? Надати вихідний чи якомусь іншим чином надати можливість людині, аби вона потрапила до військомату? Так, роботодавець, голова, керівник підприємства, установи зобов'язаний забезпечити прибуття призовника на призовну дільницю. Це його обов'язок. Роботодавця? Так. Керівника підприємства, установи і так далі. А, до речі, от як доставляються ці повістки? Розносять працівники військомату? Чи по пошті ви відсилаєте? Як процес відбувається сам? Ну, зазвичай наручно передаються або під час проходження медичної комісії перед початком призову. Можуть вручатися повістками як і за домашніми адресами, за місцем проживання, так і через викликацію, через керівників підприємств, установ і організацій. Угу. А якщо додому, ну дійсно, не дійшла, чи можливо поштову скриньку поклали ту повістку, людина не отримала? Тобто є строки і кожна людина має знати про них? Це чітко визначено законом України про військовий обов'язок і військову службу, як я вже наголошував, що з будь-яких причин, якщо громадянин не отримав повістку, то він протягом 10 днів з моменту оголошення чергового призову громадян на строкову військову службу зобов'язаний з'явитися до
районної призивної дільниці. Зрозуміло. А шановні, в Україні були прецеденти, коли працівники військкоматів силою доставляли хлопців призовного віку до військкомату. Це наша Одеса, 15-й рік. А чи можуть працівники військкоматів виписувати повістки на вулиці, чи приходити на підприємство? Ми вже з вами говорили, що це обов'язок, так, керівника відправити і направляєте на підприємство. І по процедурі ще тут. Всі військові комісаріати Миколаївської області, я вас запевняю, що діють у межах і у спосіб, визначений чинним законодавством. Тобто давайте ми телеглядачам от скажемо, якщо дитина йде по вулиці і хтось там її вручає, чи взагалі не мають права на вулиці виписувати? На вулиці ми... 15-й рік, пам'ятаєте? Це було, і писали і в інтернеті, і сюжети виходили, що виписували на вулиці стій, хто ти. Коли ми виписували повістки на вулиці, там було деякий період часу протягом 2015 року. Ну, тоді, по-перше, тривав не черговий призов громадян на строкову військову службу, а тривали заходи проведення часткової мобілізації 5-ї і 6-ї. Угу. Значить, тоді, в той час, за погодженням з органами Національної поліції, значить, дійсно здійснювали заходи виклику громадян військовозобов'язаних до військових комісаріатів для уточнення військово-облікових даних. Дякую. А які результати призову 2017 року і, можливо, очікування 2018 по строковикам? Ну, весна 2017 року у нас було до 700 чоловік, 650 осінній призов. Загалом за минулий рік порядка 1200 призовників було відправлено. У відсотках дуже. Ми не розуміємо, скільки це по чисельності, а у відсотках план, якщо такий є, виконано? Це план був виконаний. Це такий виконано. План. Зараз на цей весняний призив у нас порядка 700 призовників. На цей весняний призив. Ага, менше. Тобто людей цього віку, які будуть призиватися? Ні? Однаково. Однаково. Мається на увазі за весняний призов 700 чоловік. Скільки буде визначено скільки нам планом на осінній? А, це вже потім. Да. Немає інформації. Угу, зрозуміло. А яка статистика по Україні і Миколаївщині, зокрема, щодо спроб ухилитись від призову? Чи охоче молодь йде в армію? Ну, я по досвіду скажу минулих років, в принципі, ситуація вона не збільшується, ні зменшується. Вона десь, частка вона триває на середньому рівні. По кожному військовому комісаріату, значить, вона різна, тому що різна кількість призовників перебуває на військовому обліку. Вибачте, ми повернемося до цього запитання. У нас дзвінок в студію. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий вечір. Я хотів би такого вопрос задати. Призивник третьої волни був в аеропорту, отримав інвалідність третю, пенсію не дали. Сейчас не получаю ни отошных, никаких. Как вы, вот военкомат, вы сейчас призываете молодежь, хотите, чтобы они в армии служили. Как они могут вам поверить? Кто должен отслеживать? У меня год назад был, я в 93-й бригаде служил. У меня год назад был звонок из Счастья. Я Витя Счастье, вы у нас до сих пор служите. Извиняюсь за эфир, но я просто послал на три буквы. Дякуємо за запитання. Це дуже важливо, чи є відповідь. Якщо на це був дзвінок з частини, треба уточнити, на якій підставі вони вам дзвонили, чи є наказ про виключення вас зі списків частини. По-перше, якщо воно є, тоді не зрозуміло, чому вони вам дзвонять. А якщо немає, то ви самовільно залишивши частину, рахуєтесь у них, і вони мають повне право це від вас вимагати повернення. По питанню виплат всіх, будь ласка, звертайтесь в обласний військовий комісаріат, четвер у нас прийомні дні, оформити своє клопотання, і ми встановлено законодавством термін, надамо вам всі відповіді, які вас цікавлять. Дякую за відповідь, дякую вам за запитання. А з минулого року на строкову службу можуть призивати і жінок-офіцерів. Це так? Такого виду військової служби, як призовно-строкову військову службу жінок-офіцерів, її не існує. Там помилка в запитанні у вас, можна уточнити. Не існує. Тобто, значить, ви маєте дівчата, на... тобто дівчата, які... Вибачте, у нас знову дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір.
уважаемый, это опять я звоню. Вы не так меня поняли. У меня в военном билете все штампики стоят. Я уволился в 15-м году, 15 апреля. У меня все стоит. Я никому ничего не должен. У меня к вам вопрос, почему я должен вам клопотание подавать. Ко мне домой повестка пришла, бригадная 40. И я пошел служить. А сейчас я вам должен прийти и рассказать, почему у меня какие-то проблемы. Это нормально? Я думаю, що все ж таки вам потрібно зустрітися і з'ясувати всі питання, які турбують нашого телеглядача, учасника бойових дій у зоні АТО, і вже з'ясувати, які в нього є запитання. Можливо, мова йде про військову службу у резерві, може його призивають на якісь зборові заходи, якщо штамп у нього стоять. Це треба підійти і розібрати. Якщо це проблема військовий комісаріат і громадянина, це одна річ. Якщо це проблема громадянина і командира військової частини, то це інша мова. Тут в будь-якому випадку необхідно вам звернутися до військового комісаріату за місцем проживання або до обласного військового комісаріату напряму в прийомний день. Або в будь-якому випадку, навіть не прийомний день ми вас приймемо, дамо відповіді на всі питання. Там нам необхідно розібратися в ситуації, яка склалася. Нам дуже важко, ми зараз не розуміємо, яку відповідь ми вам повинні надати. Дякую вам. Батьки, до речі, часто бояться відпускати дітей до армії, бо думають, що вони потраплять до зони АТО. Ми трішечки на початку з вами сказали, обмовились, тобто діти, скажіть зараз батькам. Діти, які, ваші діти, які призиваються на строкову військову службу, ні в якому разі, ні в жодному разі не будуть залучені проходити службу в тих частинах і підрозділах бойових, які залучаються до виконання завдань в районах Донецької та Луганської областей визначених. Ваші діти будуть проходити службу на базах, складах, арсеналах, ну і решти не бойового складу в військових частинах. Дякую. У зв'язку із цим, можливо, і не тільки, батьки досить часто намагаються це питання порішати за хабар працівникам військкомату, медкомісії тощо. Якщо виявите, Сергію Олександровичу, це питання до вас, мабуть, в першу чергу. Якщо виявите, що ваші підлеглі йдуть на порушення закону, як будете діяти? Згідно чинного законодавства, з цього питання іменно по порушенням корисливої спрямованості дуже чітка позиція як у керівного складу, починаючи моя позиція оперативного командування, командування сухопутних військ і в генеральному штабі. Якщо дійсно доказано і є факт, що офіцер чи будь-який працівник військового комісаріату обласного районного вчинив це порушення, то по ньому, по-перше, він звільняється, по-друге, далі розбирається і рішення приймає суд, ступінь його вини і яке покарання він повинен понести. Тобто, однозначно, людина звільняється з лав збройних сил. Поліцію заява буде? Ну, загалом, такі порушення виявляються вже зразу. Приходить органи. Поліція, органи відповідні, або Служба безпеки України, або інші компетентні органи. Тобто, вони приходять самі. До речі, про медкомісії. Чи вистачає зараз лікарів, щоб забезпечити належний медогляд призовників? Та у яких умовах проходять хлопці наші цей медогляд? Тому що в соцмережах можна зустріти світлини, побачити, так, де хлопці не в облаштованих приміщеннях стоять босі, голі в холодних коридорах на підлозі, а там плитка, в кращому випадку, можливо, якась там доріжечка. Хочу вам сказати, що ті військові комісаріати, які я відвідав уже, я побачив, що військові комісари цим питанням займаються. Ще хочу зауважити, що призивна дільниця сама – це не тільки відповідальність військового комісара, а також і районної адміністрації або міської, ну, який в залежності району, чи міський військовий комісаріат. Тому утримання, влаштування – це спільна задача районної адміністрації, представників влади і військового комісара. Що стосується лікарів, там залучаються до цієї роботи представники, лікарі з районного або міських закладів охорони здоров'я, вони вже мають достатній досвід, досвідчені люди,
в цьому питанні. І якщо виникає питання у призовника стосовно компетентності районного або міської призовної комісії, він буде направлений до обласної призовної комісії, де більш детально це питання буде обстежено і прийнято рішення. Якщо у нього будуть проблеми і на обласній виникнуть, відповідно він має право і може звернутися до інших закладів охорони здоров'я, де йому проведуть відповідні аналізи і так далі. Стосовно побутових умов, я бачив тепло, світло, всі умови створені для комфортного і нормального проходження цієї комісії медичної. До речі, щодо співпраці з місцевою владою, тобто вони також мають брати участь в процесі облаштування. Чи виходить, спілкувались, чи вже налагодили зв'язки? Да, військові комісари не організовують, організовує влада. Влада організовує. Ну, співпраця, ви сказали, так? Разом. Да, а військовий комісар входить в склад призовної комісії. Не він організатор цього питання, організовує влада. Це державне, ну, завдання державної ваги. Тому практично, ну, у всіх районах ця взаємодія налагоджена. І я рахую, що зривів з цього питання не буде. Ну, в кінці призовної кампанії обов'язково буде проведений аналіз, якщо і підведені підсумки. Я думаю, якщо десь будуть проблеми, то ми їх врахуємо в наступній призовній кампанії. А на які соціальні гарантії може розраховувати призовник? Ну, по-перше, це одноразова грошова винагорода порядка 3-3,5 тисяч гривень по призову сразу. Щомісячне грошове забезпечення в залежності від посади від 150 до 250 гривень. Також він має право на відпустку до 10 діб. Угу. Повне державне забезпечення. Плюс, да, харчування, проживання, обмундирування, форма, все це буде безкоштовно. Панове, а скажіть, будь ласка, не дай Боже, у випадку каліцтва чи, можливо, смерті солдата, сім'я отримає якусь підтримку від держави, його сім'я? Адже є і батьки поважного віку, а 27 років, якщо у нас призив до 27, це вже і сім'ї, і діти. Чи можете відповісти? Безумовно, військовослужбовці, як і всі громадяни України, вони застраховані. І в залежності від отриманого каліцтва, згідно рішення МСЕК, йому буде відшкодовано або виплачено страхову допомогу по в залежності від ступеня тяжкості травми, чи каліцтва, чи інше. Стосовно виплати, не дай Бог, загибелі військовослужбовця, чесно кажучи, там теж розміри збільшені були. Теж саме передбачена допомога одноразова сім'ям загиблого військовослужбовця, безумовно. Пане Віталію, ви хотіли додати? Ну, в принципі, повна відповідь. Не дай Бог такого трапиться. Не дай Боже, так. А за яких умов солдат-строковик може продовжити службу в армії вже за контрактом? І взагалі, що таке служба за контрактом? Зрозуміло. Військова служба за контрактом зараз вищим військово-політичним керівництвом держави робиться акцент на цьому питанні, тому що військовослужбовці, які служать військову службу за контрактом, це найбільш мотивовані громадяни України, які осознано пішли на захист батьківщини і виконують свої обов'язки. Стосовно, коли військовослужбовець, він набуває право після півроку проходження служби строкової. Тобто не потрібно весь термін відслужити? Не треба. Якщо він поступив на строкову військову службу, побачив, розібрався в обстановці, і тут вже не треба згоди батьків і так далі. Він приймає рішення, пише рапорт по команді, і його тут же зараховують на військову службу за контрактом. Ну і тут же він набуває права, і в тому числі обов'язки
як військовослужбовця військової служби за контрактом. Пане Віталію, є що додати? Ну і соціальний пакет зовсім іншим. У військовослужбовця військової служби за контрактом, значно. І військовослужбовця строкової служби. Це і грошове забезпечення. Там, тобто це одна із переваг. А взагалі які переваги строкової служби? За контрактом служби, вибачте. Переваги... Дійсно, на теперішній час керівництвом держави і Міністерством оборони, Генеральним штабом здійснюються всі заходи щодо пріоритетного комплектування військових частин Збройних сил військовослужбовцями за контрактом. Це, по-перше, особи рядового сержантського складу і не забуваємо про офіцерів запасу. Теж ми їм пропонуємо службу, військову службу за контрактом. В першу чергу в військових частинах оперативного командування «Південь». Так само в пріоритетних завданнях ми комплектуємо десантні штурмові війська, сили спецоперацій, це ті військові частини, які знаходяться на території Миколаївської області, військово-морські сили. Стосовно переваг, то це, по-перше, грошове забезпечення. Зараз набуває чинності постанова Кабінету міністрів номер 704 від 2017 року, згідно якої будуть перераховані значно збільшені оклади за військовим званням і за посадою. Ну, наприклад, якщо раніше було рядовий за військовим званням солдат було 30 гривень, то буде порядка 400 гривень – це оклад за військовим званням. Відповідно, сержант було 40, стане порядка 700. І, наприклад, водій, оклад за посади був 500, була 500 гривень, те ж саме воно буде збільшено в рази, буде порядка 2-3 тисяч. Я зараз конкретно вам не скажу, але це суттєво. В чому різниця? В тому, що раніше військовослужбовці отримали грошове забезпечення, нам давали, нас преміювали 400-480% і доля, частка оклада по званню і за посади складала 10-15% від грошового забезпечення. Зараз з набуттям чинності цієї постанови оклад за військовим званням і за займаної посади буде навпаки перевищувати, досягати 70-80%. Тобто всієї грошової винагороди, яку отримає. І для чого це зроблено? Щоб людина, коли йшла на пенсію, саме це вона мала достойну пенсію. І відповідно, зараз набуттям чинності цієї постанови у нас триває дуже велика і об'ємна робота по перерахунку вже пенсій, вже існуючих пенсіонерів, які знаходяться у нас на обліку. Це дуже велика робота, але вона розпочата вже, і я думаю, вона успішно буде завершена на визначені терміни. Дуже дякую за цю відповідь, тому що готове було запитання. Буквально декілька день тому чули цю проблему, що там малесенький відсоток винагороди в зарплатні, як то кажуть у нас, так, а все остальне там надбавки, так. І коли людина оформлювалась на пенсію, от тоді і до судів доходило, і судилися військовослужбовці. Так, тепер це не буде потрібно, тому що питання це буде врегульовано. І дуже стисло, будь ласка, якими вимогам має відповідати кандидат, щоб стати контрактником? Ну, в принципі, такі ж самі, як і у військовослужбовця строковика. Це не повна середня освіта, відповідно, стан здоров'я, морально-психологічний стан. Люди, які мають бажання прийти на контракт, теж саме підлягають медичному огляду, психологічному тестуванню, дивляться його морально-ділові якості. І тоді фізична, в тому числі фізична підготовленість кандидата. Ну і приймаються, відповідно, рішення про зарахування або ні. Ну, також, в принципі, мають право і жінки військовослужбовці йти на контрактну службу. У нас зараз гендерна політика в Збройних силах. Перелік посад розширений. Так, перелік посад розширений, які мають право займати військовослужбовці жінки. Тому чекаємо всіх, в тому числі жінок, до нас на службу Збройні Сили України. Дякую, Сергію Олександровичу. Час плине. Щодо учасників бойових дій, чи є нині проблеми у демобілізованих бійців при отриманні статусу УБД? Чи є якісь законодавчі зміни, які спрощують цей процес?
Ну, цей процес він сталий, в принципі, в військовому комісаріаті обласному діє постійна комісія з питань учасників бойових дій. За наявності у кандидата, який хоче отримати цей статус, документів, зауважу, що ці документи готує частина, з якої він демобілізувався, або звільнився, або ще щось, то громадянин повинен надати всі документи, які підтверджують його, по-перше, участь в антитерористичній операції, це відповідні накази, або витяги з наказів і так далі. І далі, якщо ці документи у нього в наявності, процедура дуже швидка, ми оформляємо протоколи, відправляємо, і людина отримує, вірніше, у нас в обласному військовому комісаріаті, отримує статус учасника бойових дій. Це за наявності всіх документів. Всіх документів. Да. Дякую. І буквально стисло дуже-дуже, все ж таки, ваше бачення про подальші перспективи створення професійної української армії. Ну, я вважаю, що перспективи є і досить непогані. Я стосовно, по-перше, це ставка на військову службу за контрактом, також ставка на військову службу у резерві. Зараз у нас тривають багато, постійно тривають зборові заходи, і громадяни, і жителі Миколаївщини це відчули. На полігонах і так далі здійснюється підготовка. Перспективи є, звичайно, це проблема не тільки армії, це проблема загальнодержавна. Без державної підтримки, без фінансового забезпечення цих питань армії не буде. Але якщо ми хочемо мати сильну і дійсно державу і незалежну, нам безперечно потрібно мати надійні, потужні збройні сили. Дякую, пане Віталію. Ще раз пропонуємо телеглядачам звертатися до всіх військових комісаріатів Миколаївської області стосовно укладання контрактів в Збройних силах України, контрактів солдатів, сержантів і офіцерів. Всіх запрошуємо. Дякуємо вам за ту можливість, що ви надали нам поспілкуватися з телеглядачами, скажімо, вживу. За свого боку, можу додати, що рівень нашої підготовки суттєво збільшився і покращувався. Зборові заходи ми проводимо, починаючи вже з 2015 року, тільки закінчилася у нас 6-та черга часткової мобілізації. Ми розпочали у нас навчальні збори. Це був стрілецький батальйон Миколаївського обласного військового комісаріату. 2016 рік проводилися в повномасштабі збори з резервістами військовозобов'язаними. Вони проводяться до теперішнього часу. Збільшилися їх і кількісні, і якісні обсяги. Поки що проблемні питання у нас вирішуються всі в робочому порядку. За всіх інших питань, на які ми не дали питання або ви нам не задали, прошу звертатися до військових комісаріатів Миколаївської області. Дякую. Дякую вам, шановні, за ефір. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини ви були з нами. Всього найкращого. Гарного вечора.